бомбили все. А Серпо? И Серпо, и центр, и еще АТБ. Я под столом прятался. А ты еще? Еще? Подвали? Да. Вместе со всеми. Какого цвета? Расскажи. Синий, желтый. Молодец. А что есть еще в Украине? Герб. Угу. Ну и считали, да, когда въехали в Запорожье, сколько прапорів? До 24 лютого наше місто квітло, і воно розвивалось кожного дня. Це був спокійний, доволі сімейний район, де кожного дня гуляли по парку, по нашому новому, люди зі своїми сім'ями. 24 лютого я саме о 5 ранку, десь о 5:30, сиділа під своїм будинком, і в один момент роздався вибух, дуже гучний, і небо стало помаранчевим. Я дуже злякалась і одразу зайшла в будинок і вже знала про те, що Путін звернувся до народу з тим, що він починає наступ на Україну. Так, ми жили в приватному будинку, і в нас саме раніше за всіх відімкнулася електромережа, і зв'язок зник ще до того моменту, як зник зв'язок у моєї сестри. У нас на один день з'явився зв'язок. Ми одразу взяли телефони і намагалися набрати нашим рідним і сказати, що ми живі і з нами все гаразд. Але ми не мали змогу це зробити, тому що гудок виклик не йшов. Повідомлення неможливо було відправити, але надійшли два повідомлення з номера 777 з таким змістом, дословно, цитирую. Братья славяне, мы чеченцы пришли освободить вас от нациков. Это одно сообщение. И второе сообщение. Добровольно вышедшим из города гарантируем жизнь. Ну, все, на этом связь скончилась. Давай, давай. Оп. Одного дня прилетів снаряд у наше подвір'я. У наш двір, точніше, і між сусіднім будинком і нашим, він влетів у стовп, і це врятувало моє життя і життя племінника, тому що ми єдині вдвох сиділи вдома. Просто офігеть. Це сусідній дом. Це сусідній дом горить. Наше окно. Ми по новинах почули про евакуаційні автобуси, які мають вирушити до Маріуполя. Погоджені Червоним Хрестом з обома сторонами, ми вирішили, що це шанс і можливість дістатись до Запоріжжя або дістатись до Києва. Одразу попали під обстріл. І сховались в одній будівлі, тому що саме над головою пролітали і в сусідні будинки пролітали ці снаряди. І ми чули, як рушиться стеля цих будинків, і дуже перелякались. І ми йшли по відкритій поверхні, відкритій місцевості, де ми не мали змоги укритися, і просто лягали на землю, ховали свої голови і бачили, що в декількох метрах від нас прилітав снаряд, він розвивався, на нас спадала земля, але ми молилися і сподівалися на те, що ми підемо далі і все ж дійдемо до свого місця. І потім вже коли звернули, прийшли там, залишившимся засобом до правого берега, то віконце нам помахав рукою снайпер, який весь цей час дивився на нас, як ми йдемо цією дорогою. Навіть у військових, коли питали у
військових, не українських, ще раз скажу, спитали, як дістатися до Запоріжжя, яку сторону нам рухатись. І він сказав, ну куди люди йдуть, туди і вийдете. До Ростову, до Донецьку. І спитав, чого ми такі сумні. Ми сказали, ну як вам сказати, чого ми такі сумні. І він нам відповів, ми терпіли 8 років, і ви потерпіте. Ми розвернулися і пішли далі на евакуаційні автобуси, але ці автобуси рушили до Нікольського. Приїхали туди, там також люди чекали на автобуси до Донецька та Ростова, але нам, звісно, це знову не підходило. І нам погодився допомогти водій автобусу, і він підвез нас до Мангушу. Ми дісталися Мангушу, там залишились в дитячому садку, і вже звідти на наступний день ми намагалися виїхати до Запоріжжя. І коли ми вже дісталися, перейшли цю лінію перевірки, то ми почали просто плакати і не могли зупинитися. І з Червоного Хреста люди нас тішили і заспокоювали. О. Скоро будет 5. RSTU. Опять! Та же самая. Да. Это что это? Это алфавит английский, помнишь, мы учили в подвале? Плохо отсоединяется, да? Угу. Помочь? Будет поделки делать, да? Да, на он наши. Все время молчал, мало время тихо-тихо. А тут он уже приехал, спрашивает, можно мне говорить? Мама, смотри флаг, смотри герб. Я долучусь до відбудування Маріуполя, хоча я сподіваюся, що ті люди, які зруйнували його, що вони відплатять за це і самі будуть його відбудовувати, тому що не ми його зруйнували. Можливо, це буде зовсім інше місто, але воно моє рідне, і ми обов'язково туди повернемось.